По пішохідному переходу під колеса тролейбуса. У Черкасах електротранспорт збив жінку у середмісті. Пригода трапилася по обіді на розі вулиці Чорновола та бульвару Шевченка. Про це інформує речниця управління патрульної поліції області. Зі слів свідків, водій тролейбуса здійснював поворотний маневр та не надав перевагу в русі пішоходу. Натомість у головному управлінні Нацполіції області повідомляють – кермувальник тролейбусу стверджує, що рухався на зелений сигнал світлофора, і з його слів, це потерпіла йшла на заборонений. Пенсіонерка унаслідок зіткнення із транспортом отримала тілесні ушкодження. Нині її ушпиталили до реанімаційного відділення 3-ї міської лікарні. Правоохоронці з'ясовують деталі дорожньої пригоди. Побачили, повернув і став тролейбус. А ми говоримо, так сидимо. А потім побачили, що той шофер швидко вискочив з кабіни і наклонився. Нам не видно, що там лежить. Оце бачите, за бугром. Ну, я встала, подивилась, лежить жінка.